зайвих, трошки затримується в нас Стефан Врієнц, бачите. Бачили ви його щойно на екрані. І ось лунає в нас нарешті стартовий свисток. Що ж, проходили вони ще додаткове сито кваліфікації. Відбувалися поєдинки за участю збірної Білорусі і Молдови. Зараз момент і 1-0 стає рахунок нашій зустрічі. Забивають білоруські дуже і дуже швидко в нашому поєдинку. І 1-0 ось так от доволі швидко на користь номінальних гостей нашого поєдинку. Це історичного і дійсно дуже важливого голу. Червоно-білі продовжується їхній наступ. Простріл! Надзвичайно активно розпочали команди з атак білорусок. І зараз ще момент. Удар! Не вдає. Зараз ще одне перехоплення. Ворота майже порожні. Ні! І зараз гра рукою. Гру рукою. Чекаємо ми разом з нею на свисток арбітра. Удар! 2-0! Дійсно, так воно і стається. Білоруські доволі швидко забивають ще один гол. Настану. Отримала ось таке от покарання. Ось так от неприємно розпочався для неї поєдинок. Однак поки що білоруські ініціативу зі своїх ніг не впускають. І зараз третій гол. Третій гол в нашій зустрічі. Це знову Анастасія Лінник. Знову вона забиває в нашій зустрічі. Чудовий удар у третього номера. І протихід кіперу вдалося їй завдати цього удару. Просто більярд на точність і від стійки м'яч влітає у ворота. Продовжується наступ збірної Білорусі поки що. Якраз таки зараз яка помилка, потрібно забивати четверту, так воно і стається. Так воно і стається в нашій зустрічі. Знову виключається наш збірна Білорусі. І на цей раз вже сьомий номер цієї команди забиває. Тетяна Пельовіна зараз скористалася помилкою кіпера збірної Казахстану. Воскобович, ми лише кілька разів бачили у грі, а зараз ще момент. Знову з м'ячем червоні, можна ще раз забивати, і тепер вже не щастить. Казахстан, чекаємо ми на активність від цієї команди, поки що важко якраз таки казати про воротарів збірної Казахстану, а цифри залишаються ті самі. Удар по воротах, повз м'яч летить. Ватація команди Білорусі. Ще момент, можна забивати. І так воно і є. Вдається білоруськам забити. Це Анастасія Попова. Анастасія Попова, 14-й номер. Гостей відзначається в цій ситуації. І без дабл-пенальті, бачимо, друзі, забивають в нас білоруськи. Перехоплення. Часу не так багато. І знову шанс для Казахстану відзначити. Порушен правил. Зараз знову вдало білоруси грати в захисті, йому потрібно вже забивати. Воскобутані для збірної Казахстану. Ні, це ж переведено лише на воротаря Айтекова. І зараз яка обрізка, шанс для Казахстану. Хвилин було вже 5. І зараз так само, 2 хвили доволі швидкі. Має бути рахунок 6-0, так воно і стається. Ще один гол нашої команди і безстрашно білоруської згасати. 0-6 в нашому поєдинку, 0-7 в нашому поєдинку. Ось так от ще один яскравий гол в нашій зустрічі. Забив голи пропущено цією збірною. Чи зараз момент для Казахстану, ну шанс забити! Ні! Експорт цього поєдинку, ну зараз має бути гол, ну як же ж не забивати. Кілька домашніх заготовочок від білорусок. Ще момент! Знову в атаці білорус. І ще нагода, і ще один гол. Ще один гол в нашій. Знову перехоплення, знову невдалі дії в захисті від збірної Казахстану. І зараз як не забиває спочатку білорус. Іде м'яч! Ще нагода. Цей сигнал, який сповіщує про перемогу збірної Білорусі. 8-0 у матчі відкритті першого дня основного раунду кваліфікації на Євро-2019.